Я прийшла на цей проєкт, щоб заспівати на такій великій сцені, про яку колись мріяла моя мама, і щоб її мрії втілилися в мій спів. Вперед, спів. Мама гарно співала, навіть від мами голос взяла. Еліна втілила мрію своєї мами. Дякую. Здравствуйте. Я обираю ціну кари. Боже, ні! У мене зараз зіветься голова! Я щаслива! Дякую тобі, сонце! Це ти мені дала шанс, а не я тобі. Дякую! Дякую, Боже, ти така талановита! Дякую тобі! Ну, дякую вам! Дякую вам, хлопці! Молодець! Дуже круто! Дуже круто! Хто вас підтримує сьогодні? Бабуся, дідусь, педагоги, подруги. Пішли. Бабуся, дідусь, вас онука! Неймовірна талановита! Де ти була раніше? Чому ти не приходила раніше? Я хвилювалася. Хвилювалась? Я боялася цієї сезони. Вау! Це бабуся тут і дідусь тут. Боже, не плакайте, ви що? Ви що, я зараз розривуюся з вами. Боже, які ви красиві, які ви хороші. Даємо ваші руки, щоб вона була. Ой, Боже, дякую. Ми, що ми не додали, так ви додали. Я додам обов'язково. Це, Інна, заспокоюй бабуся, дідуся. Боже, які старі. Там такі старі бабуся, дідуся. Та потім це. Bye.
Боже, Боже, вона вся біла. Ти дивиш? Сильна пісня. Да, класно. Strangers are coming. They come to your house. They kill you all and say they're not guilty. Not guilty. First in mind, humanity cries. You think you're a ghost, but everyone dies. Don't swallow my soul. Our souls. Yes, in my door. Точно переживаю. Тіна плаче. Еліна Ivaschenko. Браво! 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 Еліна Ivaschenko. Під облачком я вір похилений, сидить на нім пташок примилений. Слухай, мила, як тут пташок співат, вже з любови ніч добра не бивать. Же з любови, же з любови, ніч добра не биват. Мила моя, ти Богу своєдна, любив я тя. Дівка чорноплива, ще
Еліна Івашенко. Еліна, ми вітаємо тебе. Ти вже зірка. Ти отримуєш пісню, кліп і головне – це звання голосу діти. Еліна. Еліна, зараз, я розумію, важко буде говорити, але тобі слово. Я просто в шоці. Плач, плач! Це сльози щастя! Ось твоя відзнака! Голоси діти! Еліна Ivaschenko! Дякую, я вас дуже сильно люблю! Я дійсно дуже... Яна, Влад, ви просто неперевершені! Я дійсно хочу дружити надалі, тому що ми одна команда, ми голос діти, ми просто учасники! Дякую всім! Ну а зараз, Еліночко, ми відправляємо тебе на балкон. Для тебе є ще один подарунок. На балконі наша колега Оля Фреймут. І подарунок від компанії «Нова будова». Будь ласка, ми чекаємо, поки ти з'явишся на балконі. Давайте ще раз привітаємо. Еліна Ivaschenko, голос «Діти» третього сезону. А ми хочемо звернутися до Влада і Івана. Ми не хочемо, аби ви засмучувалися. Ми хочемо, аби вас запам'ятали усміхненими.